Після повномасштабного вторгнення російських спортсменів викинули майже з усіх міжнародних змагань. І росіяни через це дуже образились. За що? Ми ж просто напали на сусідню країну. Просто вбиваємо там людей та руйнуємо міста. А спорт же він вне політики. Тим більше через спорт, який, як ви знаєте, об'язаний вне політики, як вони старались некоторі спортивні, околоспортивні діятелі пытаться його політизувати. Спорт поза політикою – це один з фундаментальних кремлівських міфів, тому що для Кремля спорт – це і є суцільна політика. Спорт вне політики. А всі тоталітарні диктатури обожнюють спорт. Диктаторські режими часто використовують спорт для демонстрації своєї переваги та привабливості, для легітимізації себе в очах власних громадян, також і для ворожих демократичних країн. Олімпійські ігри Гітлера – демонстрація переваг нацизму, наприклад, на весь світ. Об'являю 11-ті Олімпійські ігри в Берліні, ігри нової ери, відкритими. В Радянському Союзі спорт був пропагандистською зброєю в боротьбі з капіталістичними професіоналами. Победа нашої збірної на Олімпіаді в Саппоро підвела черту під победним 20-літтям нашої хокейної школи. Що далі? Нові рубежі могло відкрити тільки щось качественно нове. К тому моменту уже 2 роки обсуждалась ідея встреч нашої збірної з лучшими канадськими професіоналами. І сучасна Москва – не виключення. Російський спорт – це продовження тоталітарного СРСР з його мілітаризацією та контролем за всіма сферами життя. Ось вам цікавий факт. За останні 15 років путінська Росія тричі починала війни проти сусідніх країн саме під прикриттям Олімпійських ігор. Ось це і є головний олімпійський рекорд путінської Росії. Нагадаю, напад на Грузію відбувся в день відкриття Олімпіади 2008. Окупація Криму готувалася під прикриттям зимової Олімпіади в Сочі. При цьому війська, які охороняли спортивні змагання, взяли участь у вторгненні. А повномасштабна війна з Україною почалася після Олімпіади 2022 року у Китаї. Володимир Путін, який знаходиться тут сьогодні, безумовно привертає увагу світу. Росія розмістила на 3 сторонах України більше, ніж 100 тисяч військових. Перемоги в спорті для Росії – це перемоги на фронті, будь-якою ціною. Ось, наприклад, на зимових Олімпійських іграх в Сочі Росія взяла перше залікове медальне місце. Це був справжній тріумф путінського режиму. Неважливо, що потім російських спортсменів масово звинуватили в використанні допінгу. Більше того, допінг був державною програмою самої Росії. Глава независимой комиссии ВАДА юрист Ричард Макларен сегодня представил результаты расследования об использовании допинга в российском спорте. Он заявил, что более 1000 российских спортсменов в 30 видах спорта так или иначе связаны с употреблением допинга или сокрытием положительных проб. Ключевым выводом доклада стало то, что подмена проб мочи спортсменов продолжалась 5 лет, в том числе и после Олимпиады в Сочи. Но как назвать это спортом поза политикой? Во-первых, московская лаборатория работала в целях защиты спортсменов российских, которые занимались допингом в рамках государственной системы, системы, инспирированной правительством. Але наратив про спорт поза політикою працював відверто. Бабло вирішує все. Після анексії Криму, наприклад, та вторгнення на Донбас Росії дозволити провести чемпіонат світу з футболу. Це був справжній нонсенс. Але FIFA не побачили і жодної політики в цьому путінському фестивалі. На жаль, тоді Мундіаль розмив увагу світу від агресивної війни в Україні і остаточно повернув путінський режим в цивілізаційну родину. А Крим так і залишився в окупації, в той же час на Донбасі
тривали важкі бої. Після 24 лютого вже навіть газпромівські мільярди не змогли закрити очі міжнародних спортивних функціонерів на страшні події. Росію нарешті забанили, хоча зі скрипом. Фініш вместо старта. Міжнародний паралімпійський комітет різко змінив своє рішення. 2 марта він сообщив, що російських спортсменів допустять к участию в іграх в Пекіні, а на следующий день об'явив, що відстраняє наших паралімпійців. Спортивні юристи вважають, що шансів оспорити це вже практично нет. В деяких видах спорту росіяни ще можуть виступати, ось, наприклад, теніс, але під нейтральним прапором. Значить, два варіанти: либо заставити Росію виступати під нейтральним флагом, либо вообще не допустить до Олимпийских игр. И то, и другое – унижение страны. На Росії піднявся справжній вий на болотах. За що? Спортсмени ж не винні. Колективна відповідальність – це справжній злочин. Міжнародний олімпійський комітет, ви, мабуть, бачили заявлення, він заявляє про те, що, виявляється, колективна відповідальність спортсменів бути не може в зв'язку з конфліктом на Ближньому Востоці. Тільки індивідуальна відповідальність може бути. Як ми до цього відносимося? Не тільки я бачив це заявлення і читав його, ми вже відреагували, наше міністерство. Це, звісно, возмутительно. В очередной раз мы видим пример предвзятости и несостоятельности Международного олимпийского комитета. Але давайте розберемось, чи дійсно російські спортсмени так невинні. Переважна більшість російських олімпійців є водночас офіцерами Збройних сил та інших силових структур держави-агресора. Вони є членами, наприклад, Центрального спортивного клубу армії, ну, ви чули, ЦСКА, або спортивного товариства «Динамо», серед засновників якого Федеральна служба безпеки, Росгвардія і Міністерство внутрішніх справ та інші силові відомства Росії. Начну, пожалуй, з поздравлення. С днем рождения нашего замечательного клуба, Центрального спортивного клуба армии, который сегодня отмечает, безусловно, все вооруженные силы, флот, армия во всех уголках нашей великой страны. Клуб продолжает одерживать победы. На зимовій олімпіаді в Пекіні в рік повномасштабного вторгнення російські спортсмени здобули 32 медалі. З них військовослужбовці з ЦСКА – 14 медалей. І стільки ж їх поплічники з «Динамо». Загалом 88% всіх нагород Пекінської олімпіади 2022 року виграли спортсмени, які представляють силові структури Росії, що воюють в Україні. Олімпіада – це нечто інше. Це треба чувствувати, це треба бути спортсменом і вот вдыхать этот воздух, который находится там, обстановку, которая там происходит. До того ж, величезна кількість російських спортсменів відкрито підтримує війну, режим Путіна та займається відвертою пропагандою. Наприклад, ось вам гімнаст та армієць Микита Нагорний, олімпійський чемпіон 2021 року, на секундочку. Він очолює масову дитячо-юнацьку військово-патріотичну організацію «Юн Армія», яка є структурою Міністерства оборони Росії. І ви чудово чули про неї, адже ця юна армія зараз промиває мізки нашим дітям в окупації. Сьогодні ми максимально упростили це все, вот порядок, якщо раніше це тільки через школу нужно було подавати документи і так далі, то зараз у нас вже працює давно наше юнармейське приложення, це юнармієць, де кожен, у кого є свій смартфон або у батьків, може скачати це приложення через інтернет-магазин і подати заявку, все дуже просто. Ціла купа російських спортсменів, ну тих, що поза політикою, насправді опинилися в політиці, в єдиній Росії та наближених до режиму Путіна структурах. Я готовий ініціювати збір макулатури в Госдумі. Я думаю, що определеним образом для екології це понадобиться. Та навіщо далеко ходити? Пані та панове, ось вам Аліна Кабаєва. Також є окремо спортсмени, які відкрито не підтримують агресію проти України, але, на жаль, і не засуджують. Мовчать і спокійно собі тренуються. Це апогей так званих аполітичних атлетів. Чому замовчування не може бути виправданням для їхньої участі в міжнародних змаганнях навіть під нейтральним прапором? Все просто.
тому що нейтральний олімпійський прапор не заважає Росії використовувати міжнародний спорт у своїх політичних цілях. Адже так звані false flag operations, тобто операції під чужим прапором, вже звична стратегія експансії для Кремля. Достойний вчинок, яким пишається вся Україна. Наша фехтувальниця Ольга Харлан перемогла росіянку Анну Смірнову на чемпіонаті світу у Мілані із розгромним рахунком 15-7. А потім відмовилася потиснути руку суперниці і покинула доріжку. Утім, нейтральна атлетка із Росії піти відмовилася і майже годину стовбичила на доріжці. Зрештою, її поплічникам вдалося умовити суддів, і Ольгу Харлан дискваліфікували, нібито за прояв неповаги. І ці технології гібридної війни Росія намагається перенести і в спорт. Російські їх там м'єти всіма силами намагаються повернутися на міжнародну арену. Діло не в конфлікті між Росією і Україною. І тому нас не допускають, тому що ми убійці або хтось там ще. Діло просто в звичайній конкуренції. Ми – самі сильні фехтувальщики в світі. 26 січня Міжнародний олімпійський комітет заявив, що розгляне питання допуску російських та білоруських спортсменів на міжнародні змагання під нейтральним прапором. А ФІФА намагалося навіть пропихнути рішення про допуск до змагань юнацьких збірних Росії. Типу, діти не мають страждати. Слухайте, але це спричинило хвилю критики в Україні і в усьому світі, слава Богу. Національні спортивні федерації відмовилися виходити на одне поле із окупантами. Все більше стран заявляють у бойкоті матчів молодіжних турнірів УЄФА із-за допуску російських футболістів. Тож, давайте зафіксуємо, спорту поза політикою просто не існує. І це насправді нормально, адже спортсмени захищають кольори своїх країн. Це ж змагання. А змагання – це і є сутність політики. Спорт не може існувати окремо від держави, в якій він знаходиться. Тож, якщо ваша країна – агресор і вона ж окупант, то просто ставайте на лижі і йдіть на Майдан. Міняйте цю окупаційну владу. Або грайте в біатлон на стороні ЗСУ. Тож, цьому фейку, друзі, я ставлю 10 гойць з 10. Бо наратив «спорт поза політикою» дуже любить гроші. А тому ж з ним важко боротися. І наостанок пам'ятайте. Людина пішла від мавпи, а мавпа пішла від росіянина Миколи Валуєва. Поки існує Росія, існує російська брехня, а відтак існує наша програма. Бережіть себе.